Де весело, цікаво, де лине щирий сміх, дві дівчинки пустунки чекають вас усіх. Завжди про щось новеньке вам Оля розповість. Діалог це без шкетунка, малят розвеселить. Привіт, друзі! Привіт усім-усім! Бачу, у тебе до мене запитаннячко. Так. Ну скажи, чому хамелеон змінює своє забарвлення? Хамелеон – це дуже дивовижна ящірка, яка здатна міняти своє забарвлення, тобто колір своєї шкіри, залежно від навколишнього середовища, світла, температури або навіть свого настрою. Завдяки такій особливості цей звірок рятується від ворогів, і найчастіше його шкіра зеленого кольору. Але якщо він чогось злякався або насторожився, то миттєво червоніє. Зміна кольору пояснюється тим, що в цієї ящірки, в шкірі, містяться особливі пігментні клітини. Ящірка занепокоїлася, температура її тіла від цього піднялася, і пігментні шкірні клітини роблять свою справу. Однак колірна гама його така велика, щоб розчинятися у будь-якому оточенні. Але чорно-білим вона точно не стане. От жартівниця. Так, а ящірка, як і змія, линяє і скидає свою шкіру. Проте, на відміну від змій, скинуту шкіру ящірки з'їдають в якості додаткового джерела вітамінів. А ще хамелеони унікальні своїми очима. Вони можуть обертатися в різні сторони, навіть незалежно один від одного. А навіщо гекон облизує собі очі? Більшість ящірок мають повіки для витирання очей, проте гекони їх не мають. Подібно до змій, гекони мають на очах плівки. Для того, щоб тримати очі вологими і чистими, вони протирають їх своїми довгими язиками. Не наче ганчіркою. Продам зеленого хамелеона. Синього. Ні, червоного. Надто красивий. Ні, так. Не продам. От жартівниця. Жарти жартами, а хамелеон, як не крути, і справді виглядає немов жива веселка. З легкістю змінюючи кольори, маючи коло зору 360 градусів, одна з найцікавіших рептилій на землі. Ось так. Знаєш, я хочу дізнатися про нього ще більше. Обов'язково ти ще дізнаєшся, але після мультика. Добре.